Я коли читала ці новини зранку у минулий вівторок, мене трошки обурило те, що в принципі, якщо люди уважно читали би зведення операції Об'єднаних Там сил, не було взагалі цього то всього. ні, я не про це. Обстріли з артилерії різного калібру відбуваються Так. щодня. Чому саме ця новина така стала особлива? Ну, тому що це були не одиночні обстріли, Та а й не щодня одночасні, не відбуваються. щодня. Але Такого не дивись, щодня, таке це близько до те, нового що відбувається. Квик Так от помітив. я ж Там вас була давайте така розкажіть. фраза Хомчака, на яку Квик звернув увагу. Та таке буває через день, як він там Ну сказав. да, ну такого не буває через день, знову ж таки. Та, ну, тому що був масовий обстріл по цілій лінії фронту. Як вже Дмитро казав, щоб в деяких місцях, щоб відволікти увагу, і щоб в одному Ну, місці це атакувати. зветься розвідка боєм, фактично. От така операція, та, вона ж не мала на меті прорив фронту, захоплення якогось плацдарму, населених пунктів, там, Мало захоплення прорив позиції тил конкретно. Збройних сил з якимись рейдовими діями і там створення нових казанів і так далі. Тобто, фактично, це було якесь бойове зіткнення з метою перевірки спроможностей Збройних сил там, реагувати на щось. Та. Скільки часу треба на те, щоб наша артилерія виїхала на позиції? Наскільки вона готова вести вогонь? Наскільки вона готова коригувати себе по перших влучаннях, і там цілий комплекс завдань. Ну, але ж один спостережник вони таки тимчасово Ну, захопили. є різна інформація. Хтось каже один, хтось каже три. Та. Ну. Хтось каже один наш, а хтось каже, що це всі їхні були перед цим. От, до Ну, речі, про тобто це не тут. говорили, про втрати з того боку, які були. І Хомчак їх назвав підтвердженими з усіх джерел. Скільки там? 6,4? Чи Хто їх 4,6? там розрізав? 4,6. По-моєму, 4,6, так. Ну, ми ж з тим, там спочатку просто почалося така, знову ж таки, в сфері вакууму, коли там о 7-й годині, як ти звернув увагу також, прес-центр ОС, він взагалі дає інформацію, що на конкретно цій ділянці взагалі немає ніяких обстрілів, нічого. Тобто вони спочатку чи не заморочувались, чи просто у них не Ні, було, я про це дізнався. дізнався. Ну, давай розкажи. Ой, ну трохи Ну, невдобно, треба тому просто що там пояснити, треба. треба Давай просто загальний приклад. пояснити, Ні, ну тому дивись, що, яка ситуація? чекай, тому що зведення дають на 7 ранку і на 6 вечора. Так. Та? А це відбулося о 5:30 Так. ранку, і в Артилерійський ранковому обстріл і почався в о ранковому 5:30, так. зведенні цього не було. Люди, А які обстріл був. небайдужі до всіх цих подій, з чого починають свій робочий день. Незалежно від того, коли вони прокидаються, вони дивляться, ага, що там зведення ООС. Тому що воно, ну, плюс-мінус відповідає там реальним подіям, принаймні тенденції окреслює. Ага. Зранку обстрілів не було, втрат з нашого боку немає. Це було зведення, яке оприлюднене всім 0-0, тому що вони зробили собі таку вже таке чергування, от вони там його підготували і в 7:00 хоп, видали. Потім його передрукувало сайт Міноборони, і далі вже всі, хто там на стрічках різних агентств, на телеканалах, хто раніше встав, той опублікував. При цьому Бутусов перший про це повідомив, здається, годині о 6-й, чи коли там, що станом уже на 5 з копійками вівся оцей бій, як каже Тарас, розвідка боєм. Там виходили одна, потім сказали дві групи, і були втрати з нашого боку і загиблі, і поранені. Тільки тоді вже стояло питання, скільки саме загиблих і поранених, тому що були різні дані, там і щодо кількості загиблих теж були трохи різночитання. Ну і тут перша пред'ява прес-центру штабу АТО ООС. А що ж ви писали станом на 7:00, що немає втрати, немає обстрілів, якщо вже відомо, що в 5 годин вони були, і Хомчак потім на брифінгу в 11 годин, коли вже все закінчилося, розказав і навів хронометраж, де, коли, там, з якого боку почали там навалювати, що артпідготовка пішла в 5 годин, спроба прориву в 5:15, і втрати були вже десь в цьому самому проміжку. Я дізнався, мені сказали. Зараз алгоритм роботи прес-центру штабу АТО такий, що будь-яке повідомлення їм треба дуже узгоджувати із великими напрягами і проблемами. Що навіть якісь там елементарні, не то що зведення там про бойові дії, там де якісь можуть бути якісь опасні моменти, а ну, якісь там повідомлення про щось дуже цивільне і гуманітарне, треба узгодити із генералом Ігнатьєвим, який призначений в штаб Об'єднаних сил із прикордонної служби. Він не прийшовся ко двору в прикордонній службі, а його, значить, приютили
в штабі ООС при генералі Кравченку, на нього з різних боків є нарікання. Він дуже непублічний, але подекуди про нього можна знайти якісь згадки. Так от, замість того, щоб перебувати... і він зам по комунікаціям, цілий генерал в штабі Об'єднаних сил.